Хемілтон виграє, скільки можна. Я думаю, що можна більше, і він може більше. Він, до речі, рекорд свій оновив, 3 перемоги поспіль в нього ніколи не було, попри успішну кар'єру в Формулі 1. І в Іспанії може бути 4 поспілі. Я думаю, що ймовірність такого перебігу подій дуже висока. Кілька факторів на користь цього. Перше, у Мерседес найкращий болід, ми це бачили на попередніх гран-прі. Статистично на гран-прі Іспанії найкращі боліди, які протягом сезону домінують або виступають краще інших, з певною перевагою, виграють 16 перемог за 23 гран-прі. І Вільямси вигравали, і Феррарі вигравали, і Редбули, і Брон Джипі, коли там один сезон вистрілила команда, вона теж виграла гран-прі Іспанії. Тому ця траса, вона як такий папірець лакмусовий, який показує, що ось цей болід дійсно якісний. Тому що тут є швидкісна пряма, швидкісні повороти, повільні повороти. Весь комплекс, який робиться ідеальним тестовим треком. Тому на цьому гран-прі дуже висока ймовірність і того, що команди розташовуються у певному порядку, який показує розподіл сил у пелотоні. І це має бути Мерседес, Red Bull, Force India і команда Williams. Команда Ferrari теж має бути там, але я думаю, виключно завдяки Фернандо Алонсо і його зусиллям. Ну і команда McLaren обіцяє якісь новинки. Для неї це ключова гонка, тому що якщо на гран-прі Іспанії нічого не станеться кардинально іншого, відмінного від старту сезону, то на команду чекає ще один дуже непростий сезон. З Іспанії треба їм надолужувати втрачено, тому що ця команда, по суті, є останньою серед команд, які використовують мотори Mercedes. Вона програє Force India і Williams. Для команди McLaren з її досвідом, з її титулами, недостойна позиція.